Так, дорогі друзі, всім привіт з не дуже сонячної Черкащини. Як і обіцяли вам виставити відео нашого прицепа вже в більш розвернутому вигляді. От уже, як ви бачите, чоловік поставив його на передні стоїчки, щоб провірити, так би мовити, в домашньополювих умовах, як він буде себе поводити. Поставили всі ми підпори, опустили їх. Опустили передній борт. І зараз от чоловік хоче попробувати попригати на ньому. Як він буде по устойчивості. Хоче потанцювати, можливо, музику йому якусь потрібно включити, тому що площадка саме гарна не тільки для перевозу бджол і вуликів, а й так от можна взяти всіх сусідів та й вивезти їх десь у ліс на якісь танцюльки. Так, друзі, на етапі повного розкладання нашого прицепа у нас виникло одне таке малесеньке питаннячко, на яке, можливо, ви нам підкажете, як відповісти, чи як його виправити. От як ви бачите, передні оці стоїчки на бортові такі трішечки неустойчиві. І прицеп на рахунок цього трішечки може грати. Як ви бачите, от я навіть можу ним ворушити. Можливо, ви якось нам посовітуєте, як нам можна укріпити оцю от біду, ці дві передні стоїчки. Тож хотілося б вам сказати, ми забули в попередніх відео вам про це доповісти, що кожен етап виготовлення даного прицепа ми контролювали, і Євгеній нам скидав, як би мовити, на узгодження той чи інший момент його виготовлення. І надалі в відео ми вам складемо його докупи і покажемо, як саме проводилося виробництво і якими були саме ці от етапи виготовлення. Там бачите чуть-чуть наші пасіки, які ми заділи. Так, ось цього ж процеп на зборі, на зборці. Ще будемо вилізти стакани. Ось цю лист. Це, що буде у вас цей передній борт високий. Такі два листа. А ось вже він готовий. Лист оцинкований купили, щоб менше ржавіло. Так що ось вже два листа готові на борта. Все, ваша рама. Ще зварена. Дисло швелірне. Дуже все готово. Ось такі от прицеп ваші. Так, добрий день, це ваш прицеп, вже зварена рама. Все готово. Осталось тільки собрати до кучі і все до неї віддільно. У нас вже дійшло. Вже все сушиться. Передні, задні ляда, борти бокові. Так, вже з понеділка почнеться зборка вашого прицепа. Так що скоро вже все у нас буде готово. Так, ось ваш прицеп уже на зборці. Отак от зашивається пол. Тут у нас іде лужбинка з полоси, щоб було куди викотити болт. І у нас іде запад ліцо. Тут ось літня перемичка. Уголок кріпіжний. Далі перемичка, 5 кріпіжний уголок. Перемичка. І зараз іде подгонка, запасовка, щоб все було красивенько. Так, от це вже виглядить ваш прицеп. Так, ось вже зібрали такий прицеп, не вміщається у нас в цеху. От така от стойка, яка ставиться, знімається легко. І вона перекладена для переднього борта. От так от борт все буде викладуватися. От тут ще будуть стояти стойки.
Пол зашили, обработали хімією, будемо ще пізніше поставимо, замажемо мовіллю. Не мовіллю, а ліфою. Кольоса знайшов. Така нормальна резина. Рівненька, хороша, вода свіжа. Ось ця стойка вже стоїть телескопічно. Фонарі поставили от такого плана. Рожки. І тут буде вже стойки, буде сюди буде скипити стойки. І не буде пускатися в пол. Так що поки що собираємо.